10 гранат за 4 тисячі гривень. Саме за стільки збув боєприпаси 33-річний молодший сержант. Це вже була друга угода. Перший раз військовий продав 6 гранат за 200 доларів. Збував товар у Рівному, де його і затримали. Саме ця особа у відповідності до своїх функціональних обов'язків повинна була забезпечувати мобілізованих цими боєприпасами і вибуховими речовинами під час проведення навчань. Тобто це вже питання вже відноситься до вчинення, скажімо, є ознаки вчинення іншого злочину, службового злочину, так як вона обліковувала їх як використані, насправді вона їх не використовувала. Поки одного затримували, викрили ще й іншого. 22-річний лейтенант хотів продати тротилові шашки і запальні трубки за 2 тисячі гривень. Виявили у чоловіка і наркотики, сховані у 100-гривневу купюру. Спільно з військовою контррозвідкою на території військової частини були виявлені гранати, патрони в кількості 450 штук в тайнику, на який вказав військовослужбовець. А також сьогодні вже працівниками військової контррозвідки спільно з працівниками міліції були виявлені боєприпаси в кількості близько тисячі штук. Затримані були спільниками молодший сержант, призваний з Львівщини, лейтенант з Хмельниччини. З березня перебували на Рівненському полігоні. Наразі 33-річний чоловік вже в ізоляторі тимчасового тримання. Щодо молодшого, вирішується питання про міру запобіжного заходу.